Віталій, заарештували медсестру, яку підозрюють у навмисному вбивстві 38 пацієнтів. Даніелу Паджіалі, яка працювала в лікарні містечка Луго, хворі люди дратували. І вона робила їм ін'єкції хлориду калію. Велика доза цієї речовини спричиняє зупинку серця. Після цього Паджіалі ще й фотографувалася на тлі своїх жертв. Підозрювати медсестру почали після смерті 78-річної бабці, яка мала легку хворобу. Та й в лікарні занепокоїлись, що за перший квартал цього року значно зросла смертність.